Віршлей українки, хто вам сказав, що я слабка? Хто вам сказав, що я слабка? Що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи пісні й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння. Тож була буря весняна, а не зльота осіння. А весени, яка журба, чи хто цвіте, чи вяне, тоді плакуча верба золотобагряна стане. А коли ж сувора зима покриє барви квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.